останню путь захисника України Євгена Кулєпова проводять як героя. Євген загинув у бліндажі, тримаючи оборону від рашистської навали неподалік Бахмута. По укриттю ворог вгатив артилерією. Прицілювались довго, декілька днів вели прицільні обстріли, але не попадали, слава Богу, бліндаж. А от 7 квітня не пощастило. Було прямий приліт в бліндаж, і наскільки сильний був вибух, що просто підняв землю разом із всіма накатами бревн. Побратими запам'ятали Євгена життєрадісним і цілеспрямованим, людиною, яка завжди прийде на допомогу побратимам справою чи порадою. Завжди життєрадісний, посміхнений. Як по життю був вчителем, який радий був, як то кажуть, допомогти і навчити кожному. Так. Там саме і там. Навчав, допомагав, підказував. У мирному житті Євген був викладачем краєзнавства та спорту в Енергодарському центрі туризму. Легко знаходив спільну мову з дітьми. Це був молодий, перспективний педагог. Гарна людина, дуже розумний, дуже комунікабельний, чесний, порядний. Я думаю, що він залишиться саме таким в наших серцях. Женя був, звісно, дуже активною молодою людиною. Завжди брав участь у змаганнях, дітей залучав, був спортивним, любив походи. Це така велика втрата. Євген любив мандрівки у гори та подорожувати на велосипеді. Він був одним із організаторів велозмагань у місті. Учасники перегонів отримували медалі, виготовлені за ескізами загиблого героя. Це, мабуть, найкрасивіша медаль, яку бачили в Енергодарі. Це була його власна розробка, і у кожного, у кого є медаль, це є частичка Жені. Бо він туди вклав реально всю душу. Він її розробляв дуже довго, і так от прям це прям він. Колеги загиблого кажуть, що після деокупації Енергодару неодмінно влаштують велотурнір пам'яті Євгена Кулєпова. Сергій Вендін, Олександр Сайчий, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.